Діти, сьогодні ми з вами вирушимо в цікаву подорож у світ осінніх листочків. Послухайте, як тихенько вони шелестять, та подивіться, як вони гарно кружляють. Листя жовте, листя клену падає до нас щоденно. Крутить вітер у тонку, листя сиплеться в гайку. Листочки восени мандрують, вітер їх переносить по всьому подвір'ю, парку, місті. Вони вкривають землю теплим килимом і готують її до зими. Малят, послухайте казку «Листочок-мандрівник». Жив-був собі на високому клені маленький жовтий листочок. Ціле літо він грався на сонечку, ловив краплинки дощу і слухав пісеньки вітру. Та прийшла осінь, дерево стало золотавим, а вітер зашепотів: «Листочку, час у дорогу». «У яку дорогу?» – здивувався листочок. «Я ж ніколи не мандрував». «Осінь прийшла», – відповів вітер, і всі листочки вирушають у подорож. Подумав листочок, подивився на своїх друзів. Вони вже весело кружляли в повітрі. І він теж розпростер свої ніжні боки, підставився під лагідний подих вітру і полетів. Летить листочок над парком, над стежками, над річкою. Побачив білочку, що збирала горішки, побачив їжачка, який ніс яблуко. Усім помахав: «До побачення, друзі!» Нарешті вітер поклав його на м'яку травичку під березою. «Ой, як тут гарно!» – прошепотів листочок. «Я відпочину і розповім землі, що осінь уже прийшла». І заснув листочок під теплим промінчиком сонця. Взимку його накриє сніжок, а навесні з нього виросте нова травичка, може й молоде деревце. Так і закінчилась подорож маленького листочка-мандрівника. Ось і ми, дітки, сьогодні теж побували у подорожі разом із листочком і побачили, яка чудова осінь навколо нас і яка чудова подорож була листочка.